Його називають як найкращий винахід для МТБ за останні 20 років, а хтось без нього навіть в магазин не поїде. Як би там ні було, але абсолютна більшість велосипедистів маунтінбайку і в крос-кантрі, і тим більше в ендуро використовують сьогодні дропер під сиділ, так званий телескопічний штир. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підібрати його, які бувають види, і з якими нюансами ви можете стикнутися. В кінці відео ми переместимось у майстерню та розберемо деякі, і я покажу, чим вони відрізняються. З вами Василь Капущак, це майже науковий канал про велосипеди. Всім привіт! Перед тим, як розповісти про нюанси і критерії підбору, давайте розкажу, як працює дропінг. Він состоїть з внутрішньої та зовнішньої труби і разом складається в так званий телескоп. Внутрі в нього розположені або пластини, або ролики, які не дають штирю крутитися навколо себе. Тому більшість, або майже всі, мають невеличкий люфт заводу. З часом цей люфт збільшується, і, чесно кажучи, це така суттєва досить проблема. Як і амортизатор або вилка, він має гідравлічну систему всередині, яка блокує цей дропер. Ось зараз він в заблокованому положенні. Якщо ми натиснемо легенечко на манетку, дропер припідніметься. А як тільки відпустимо, знов заблокується отвір, через який не може перетикати масло, і тому дропер буде жорстко стояти. Піднімає дропер або металева звичайна прожила, або повітряна камера, така сама, як в вилках. Тож, досить проста конструкція. Перше, на що треба звертати увагу при виборі дропера, це, звісно ж, діаметр. Він може бути там 27,2, 28,6, 39, 31,6, 34,9 і так далі. Самі поширені стандарти – це, мабуть, 39 і 31,6. Дізнатися, який у вас діаметр, можна або специфікації до вашого велосипеду, або ззаді, звичайно, на трубі десь знизу буде писати діаметр в міліметрах, або можна замірити штангенциркулем. Також бувають, але трішки рідше зустрічаються дропери під діаметр 27,2 мм. Такі зазвичай штирі використовують в хартелах, тобто в велосипедах без заднього амортизатору, для того, щоб велосипед був більше комфортний і цей штир згибався. Звісно, дропер не згибається, і вбудувати таку систему гідравлічну, телескопічну і повітря важче, звісно, при тому, щоб він був досить міцним, тому таких штирі трішечки менше, а якщо вони існують, то вони живуть, як правило, трішечки менше. Ну, наприклад, є і у КС, майже у всіх виробників, а у ДТ-Свіс він повністю механічний, трішки пізніше я про нього теж розповім. Але якщо у вас, наприклад, діаметр 28,6 мм, а ви не знайшли під себе такий штир, ви можете взяти 27,2 і встановити невеличкий адаптер. Бажано, щоб цей адаптер був досить довгий, щоб не ламало раму, або був з двох частин. Одна ось тут розположена, а інша внизу штиря. Ну і так само можна зробити, якщо у вас 31,6, а ви знайшли тільки 39 штир і так далі. Тобто це як вихід з положення, хоча зазвичай я не рекомендую використовувати всіякі адаптери. Наступне, по чому треба підбирати собі дропер, це хід. Ходом дропера називається ось ця вісня, на якій він ходить. В мене ця вісня складає 125 мм. Чесно кажучи, я спочатку використовував дропер 150 мм, але мені не потрібно так низько опускати штир, адже вам потрібно більше часу для того, щоб його відпустити. Звісно, такий штир можна відпускати не на всю довжину, а можна там, наприклад, на половину або трішки менше. Такі штирі, як правило, усі гідравлічні, тому їх можна відпускати там з кроком 1 мм. Хоча існують штирі, наприклад, як у ДТ-Свіс, він механічний і має тільки два положення. Це верхня і нижня.
Тобто десь посередині ви не зможете заблокувати. Але є і мінуси у такого довгого штиря, тому що в нього важіль набагато більше. І тому в цьому місці, де знаходиться бушинг, навантаження на цю частину буде набагато більше. І у вас часом збільшується ризик, що появиться потертість надування, як правило, ззаду. Тож, я думаю, що чим довше штир, тим менше його буде життя і тим частіше потрібно робити сервіс телескопу саме і змащувати цю частину. Є ще один нюанс, з яким ви можете стикнутися, якщо ви виберете дуже довгий штир, що він вам просто не підійде. Ну, уявіть собі, що в мене висота сидіння на сантиметрів 10 менше. Тож виходить так, що я не зможу просто встановити цей штир, адже мені буде мішати ось ця кришечка, і відпустити я вниз, на жаль, не зможу. Цю проблему насправді можна вирішити, а для цього вам потрібно звернутися до кваліфікованого механіка, для того, щоб вам він зменшив хід самого дропера. Тож обов'язково зверніть увагу на цей нюанс. Для того, щоб зрозуміти, чи вам підходить штир з певним ходом, вам потрібно поміряти відстань від хомута приблизно до реєк, потім відняти. Бачите, в нас виходить цей замок, от у нас вийшло 24 сантиметра. Потім відняти десь 3 сантиметри, адже у нас замок займає деяку частину. І в нас залишається 21 міліметр. І ще нам треба відняти приблизно 3 сантиметри на цю чашку. Ви також можете знайти всі ці розміри в документації до дропера, але не всі, на жаль, їх мають, або важко знайти. Тож, мені підходить 24 сантиметра, мінус 3 сантиметра на замок, мінус 3 сантиметра на хомут, тож залишається приблизно 175 міліметрів штир мені можна встановити. Але, звісно, це ще не все. Наступний нюанс – це довжина штиря. Чим більший ход, тим довше буде сам штир. І може вам не підійти, адже може впиратися або в згиб рами, або в бонку, або в ще якусь перешкоду, яка знаходиться з внутрішньої сторони підсідільної труби рами. Тож, для того, щоб зрозуміти, чи вам підходить, вам потрібно виміряти відстань від центру каретки до рейок. В мене приблизно це 69 сантиметрів виходить. Наступний крок, вам потрібно відкрутити бовт і звичайний ваш штир опустити до самого низу. Поставити якусь помітку, витягнути штир і подивитися, на яку довжину він зміг зайти. Ну, хай це буде відстань 30 сантиметрів у нас, да? Приблизно в мене може зайти на 30 сантиметрів. Тепер я від 69 віднімаю 30, і в мене залишається 39. Тобто мені підходить підсідільний штир з довжиною максимум 390 міліметрів. Все досить просто. Як правило, довжина штиря міряється від самого низу до рейок. Ну, тобто до цього місця, де кріпляться рейки, до центру замка підсідільного штиря. Але і це ще не все. Є така позначка, як мінімум інцерт. Я думаю, багато хто про неї чув. Це мінімум, наскільки вам має бути всунутий штир в раму, щоб її не пошкодити. Зазвичай це показник від 80 до 100 мм, але може трішечки відрізнятися в залежності від виробника і конструкції рами. Возьмемо трішки з запасом, ця цифра буде приблизно 100 мм. Тож для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам штир, вам потрібно виміряти відстань від рейок до хомута. У мене вона 23 сантиметра. І додати ще 100 мм. Ну і виходить, що 330 мм – це найкоротший штир, який мені підходить. І 390 – це найдовший, який мені підходить. Тож тепер я знаю, що мені потрібен штир з довжиною від 330 до 390 мм. І з ходом, який я собі виберу. Там, наприклад, 100 мм, 125 і максимум
175, адже у мене цей бушинг буде впиратися вже в хомут. Більшість штирів можна поділити на три, напевно, типу. Це з внутрішньою проводкою, ну так як в мене, бачите, тросик проходить внутрі рами, ось тут, і заходить з внутрішньої сторони підсідільної труби рами. А також є зовнішньої сторони проводки, тобто у вас просто тросик проходить або гідролінія проходить з зовнішньої сторони рами, і десь тут у вас кріплення гідролінії. І є ще третій вид, це такий ручний дропер, в нього просто є такі важелі, на які ви нажимаєте рукою, і дропер відпускається. Вам для того, щоб зрозуміти, який вам підходить, потрібно подивитися, чи є у вас отвори для того, щоб заходив тросик в раму, ну як, наприклад, в мене, а також подивитися, чи є у вас можливість провести тросик з рубашкою тут біля каретки до підсідільної труби і так само ось тут, тому що я зустрічав такі рами, де в них було, на жаль, ось тут закрито, якась була перешкода і неможливо було просто просунути тросик з рубашкою. Якщо у вас немає отворів для внутрішньої проводки, деякі люди їх роблять самі, висверлюють просто 6-мм чи 5-мм сверлом. І, чесно кажучи, я вважаю це досить безпечним. Але я ніколи не рекомендую цього робити, ну, щоб убезпечити себе. Тож це досить безпечно. Я, чесно кажучи, ні разу не бачив, що в когось в цьому місці зламалась рама. Але тим не менш, знаєте, береженого Бог береже. Наступне питання, з яким ви зіткнетесь, це як розположити саму монетку. Вона може встановлюватися вертикально, як в моєму випадку. Може встановлюватися горизонтально, буде виглядати приблизно так само, як монетка від перемикання. Але якщо у вас стоїть блокування вилки, то ви вже ще одну таку монетку не поставите, то вам треба ставити такусь вертикальну. Але якщо у вас вже стоїть монетка блокування, наприклад, чи у вас, не дай Боже, дві зірки спереду, то вам потрібно буде вставляти ось таку вертикальну. А також є вихід, можна вставити такий grip-shift, який крутиться просто на кермі, і таким чином регулювати свій дропер. Також є гідравлічні дропери, зазвичай це від RockShox реверби. В них кнопочка гідравлічна може бути так само або з важелем, який знаходиться вертикально, або з важелем, який знаходиться так само приблизно, як монетка. Ну і є ще один дропер, AXS так званий, і у других виробників, там у Магури, наприклад, теж є бездротові дропери, які регулюються за допомогою електроніки без дроту. В нього є багато плюсів, адже цей дропер дуже легко знімати, в мене такий був, і легко встановлювати. Так само можна програмувати праву чи ліву ручку, і це дуже насправді зручно. Єдиний мінус, що в мене цей дропер Reverb AXS важив 700 грамів, що на 500 грамів більше, ніж карбоновий звичайний Envy, і десь на 200 грамів більше, ніж звичайний дропер. Цим нюансом ви, скоріш за все, не зіткнетесь, але майте на увазі, що є два типу рейок, це карбонові і звичайні металеві, алюмінієві, титанові. І карбонові рейки, вони по висоті більше мають висоту 8 мм, тобто якщо у вас буде замок з двома пластинами знизу і зверху, то ви можете, як правило, на них встановлювати і карбонові, і металеві рейки. Але якщо у вас буде замок з боковими пластинами, то вам потрібно буде встановлювати спеціальний замок для карбонових рейок сідла. Майте це на увазі. До речі, в мене зараз стоїть досить дешевий штир. Я просто купляю, в мене є таке хобі, купляю дешеві штирі десь на барахолці, відновлюю їх і потім тестую. Зараз в мене приблизно 4 штиря на тесті. Бачите, тут рознобой такий, монетка від одного, штир інший, якісь запчастини всередині зовсім від третього дроперу. Але всім рекомендую встановлювати ось таку регулювання натяження тросика для того, щоб можна було
підтягнути, адже з часом у вас тросик може просто розтягнутися, і ви не зможете розблокувати дропер, тобто він вас або не підніметься, або не буде відпускатися, тож майте на увазі. Взагалі ця проблема дуже часто зустрічається, навіть на змаганнях, коли дропери опускаються, потім не піднімаються. Ну, наприклад, у Яни Біломойнин так було на Кубці світу. Тому ось такий от аджастер, він допоможе, ви просто викручуєте таким самим чином, натягуєте трішечки тросик. Що ж, давайте пересунемось до веломайстерні, де я розберу і покажу вам, як влаштований підсідільний штир, чим вони відрізняються, які бувають найчастіші проблеми. А поки хочу подякувати тим патронам, які вже підтримують мене на Patreon-каналі, і якщо у вас є можливість, теж підпишіться. Також я створив телеграм-канал, де ми обговорюємо якісь цікаві новини та новинки. Також я хочу подякувати компанії Велопланета, з якою я співпрацюю вже більше 10 років. Тож поїхали до веломайстерні і побачимо, як влаштовані підсідільні штирі всередині. Друзі, знаходимося в веломайстерні. Зараз я вам покажу, як влаштовані всередині дропери, чим вони відрізняються. Ось дивіться, в нас є такий звичайний OEM, так званий дропер. Тобто це виробник один робить для всіх, наприклад, для Міріди, для Канадела, для Джайнта, для інших брендів. Вони дуже схожі по конструкції. Я вам говорив про те, що є гідравлічна така система. Оце такий газоліфт може бути, який ви не можете прокачати, не можете заново поміняти ущільнювачі чи заповнити газом, тобто вам потрібно міняти. Але є плюс в такої штуки, що вона може коштувати там від 25-30 євро до 60. І, чесно кажучи, це може бути навіть дешевше, чим робити сервіс гідравлічної системи, адже в нас, наприклад, повний сервіс дропера там коштує приблизно 80 євро. Звісно, мінус такої конструкції цього газоліфта, що він трішечки важче, чим звичайно, адже в нього використовуються металеві частини, а не алюмінієві. А ось, наприклад, частини з іншого дропера. Ну, це звичайна така конструкція і в RockShox, і в KineShox. Ось бачите цей поршень, який розділяє повітря і масло. Ну, і ця резиночка, їх потрібно інколи міняти. Є дві резиночки всередині, чи одна зовнішня. Ну, і також є гідравлична система. Ось якраз цей отвір, через який пропускається чи не пропускається масло, якщо він закритий, то у вас шток заблокований і він не може ходити. Ну, на жаль, цю конструкцію ми не можемо розібрати, хоча я знаю, що в автомобільній індустрії ці амортизатори, їх розбирають, нарізають різьбу і переробляють під розбірний. Його потім можна з часом обслуговувати. Це що стосується гідравлічної системи та повітряної, тобто пружинної. А ось так виглядає телескоп всередині. Він також може відрізнятися. Бачите, тут стоїть пластиковий бушинг. Тобто це кільце, по якому ковзає шток в верхній частині. Ну і щоб він не провертався, цей шток, є ось такі пластини. Бачите, бронзові пластини. Їх, як правило, 2-3 штуки. Ось на цьому дропері 2 штуки цих пластин. Вони навіть можуть бути пластикові. В мене є ось такий комплект. Бачите, це від майже такого дропера, це від Cannondale. Це ремонтний комплект для того, щоб міняти ось цей пластиковий бушинг. Це просто пильовик, щоб не попадав бруд всередину. Це ще одне кільце. Воно використовується для ковзання, тобто як бушинг, але знизу, щоб у вас було дві точки опору. Одна знизу і одна зверху. Тобто у вас два бушинги, як правило, використовуються у всіх дроперах. І ось якраз друге кільце. Пластикове, ну, теж як бушинг використовується. Ну і якраз ці пластини, які не дають провертатися дроперу навколо. Є також інша конструкція, навіть не конструкція, особливість, скажімо, замість пластин використовують говки. Їх, як правило, вже 3, бо 2 недостатньо. Ось такі говки використовують, мабуть, на більшості дроперів. На RockShox використовують, на KineShox використовують якраз ось такі говки.
Їх так само можна міняти, зазвичай вони діаметром 2 мм, але з часом зношуються, адже також з бронзи. Ну, я так думаю, що вони з бронзи. І їх можна просто поміняти. Є такі, продаються ремкомплекти. Адже з часом цей дропер починає дуже сильно люфтити вправо-вліво, і це не дуже приємно. А якщо він починає люфтити вперед-назад, то це означає, що якраз вже бушинг вийшов з ладу. Є ще інші типи бушингу. Це звичайні такі з ПТФЄ поверхнею. Ну, ось бачите, тут вже просто стерлось. Це нижній бушинг. От якраз ми розібрали реверб. І ось там всередині ще один бушинг. Він теж вже стерся, тому що, на жаль, ніхто не обслуговував. Я вам покажу зараз, як виглядає новий, чи майже новий. Ось зустрічаються ще такі пластикові бушинги також. Ось так виглядає новий з ПТФЄ напиленням. І ось якраз сальники. Це майже всім, чим вони відрізняються. Звичайні дропери можна накачати, наприклад, реверб, кайншок та інше. Повітря додаєте зазвичай зверху, там до 250 PSI. Але дуже слабке місце у багатьох дроперів – це якраз ось це кріплення тросика, адже воно дуже часто ламається. Ця проблема є, наприклад, у кайншок. Тому мені не дуже вони подобаються, що в них постійно ламається цей гачок, який тримає тросик. Зараз я спробую вам показати. Ось, бачите, якраз кайншок. І бачите, цей гачок зламаний, тому що він досить-досить тоненький. Його можна, звісно, купити окремо або виточити. Я робив тут за допомогою напільничку такого. Зараз я вам покажу, до речі. Це, я, чесно кажучи, от робив з такого матеріалу, у сусіда взяв і просто напільничком витащував таку штуку. Ну, на це йде там хвилин 20, напевно, може трішечки менше чи більше. Але, звісно ж, витрачати час не хочеться на обслуговування. Що стосується гідравлічної системи, як у RockShox, то тут слабке місце – це якраз ці резиночки, цей механізм, оцей важель. Починає текти, а якщо у вас витекло масло, то все, у вас буде постійно заблокований дропер, ви нічого не зможете зробити. Тож, хочу розповісти дещо про RockShox. Якщо взяти RockShox, бажано обслуговувати там 100-200 годин їзди. Чесно кажучи, можна 100 годин обслуговувати просто телескоп, тому що зазвичай проблема саме в телескопі. Ось, бачите, стирається надування позаду. І треба чистити від бруду. Якщо є можливість міняти сальник зверху, пильовик цей. І заново міняти змазку. Це робити насправді досить просто, але інколи потрібно повністю розбирати. Ну, наприклад, ось цей дропер, щоб повністю його почистити просто телескоп, вам потрібно розібрати ось цю частину і, ну, не цей дропер, давайте от по цьому. Ось, наприклад, цей дропер, якщо вам потрібно його обслужити, вам потрібно розібрати ось цю частину, викрутити для того, щоб розібрати телескоп. І тоді вам потрібно буде заново там прокачувати, можливо, цю гідравлічну систему, а можливо просто, якщо вам повезе, то можна буде просто накачати заново і все буде нормально. Тож в цьому плані ось ці дропери з таким газоліфтом, вони дуже прості, тому що ви нічого не зламаєте, якщо викрутите цю частину, розберете телескоп, поміняєте змазку, помиєте, і вам нічого не треба накачувати, назад вставили цей газоліфт і все. Як правило, дешеві дропери якраз комплектуються таким газоліфтом. Що стосується, знов-таки, реверба, то дуже важливо обслуговувати якраз телескоп, щоб надування не пошкодилось. Це головна проблема. Раз на 200 годин вам потрібно міняти орінги різні, манжети, ну і, звісно, масло. Це все залежить від того, наскільки часто ви використовуєте, звісно, або хоча б раз на рік робити
сервіс. Сервіс ревербу і навіть бездротового роблять, ну, мабуть, скрізь, в кожному великому місті, не в кожній майстерні, але в багатьох майстернях, які займаються вилками-амортизаторами. Такий дропер вам можуть зробити взагалі, мені здається, там в більшості веломайстерень. А це плюс. КС, в нього, я вам казав, є деякі недоліки. Це якраз ось ця частина кріплення тросика, цей гачок. А потім в нього теж може старатися надування досить швидко, і швидко з'являється люфт. Ну, тобто буквально через 2000 кілометрів у вас вже буде досить великий люфт, і вам потрібно міняти буде говки. Мені дуже подобається, як працює, вибачте, Race Face, турбін, але ціна такого дропера досить велика. Ось це якраз я купив за копійки, бо людина не робила сервіс і вирішила просто його продати. Ось я потім розберу, відновлю його і буду кататися, буду тестувати. Хоча, чесно кажучи, ось мій той дешевий досі працює нормально. Так, ще є One, такий дропер. Дуже подобається, тому що ви можете самі міняти хід, ви можете його зменшувати на 10 та 20 мм. Це там досить легко робиться. Мені подобається його конструкція. А також дропер я би вам порадив Байк'йок. Divine. Дуже багато позитивних відгуків про цей дропер, але його ціна за 250 євро приблизно, за новий. Ось, до речі, ще один на ремонті. Він втрачав повітря, і ось бачите, як я й говорив, ці говки, ось цей бушинг, але ось бачите, позаду вже є невеличка потертість. Це якраз дропер з зовнішньою проводкою, гідравлічний RockShox Reverb. І ще один у нас на сервісі. Але ось у цього дропера в нього такі самі запчастини, як в Cannondale і в Giant. І я можу встановити їх. Ось такий о комплект поставлю. Тож, я би рекомендував, в принципі, RockShox можна брати. Ось це я теж купив задешево і відновив його в хорошому стані. Просто треба обслуговувати. Також є Байк'йок, я би теж порекомендував, і Fox Transfer. Але Fox Transfer, є такий мінус в нього, що він обслуговується не скрізь. І навіть в веломайстернях, де обслуговують амортизатори і вилки, вам не зможете обслужити його, якщо в них немає спеціальних інструментів. Тобто в цьому дуже велика проблема. Хоча якість досить хороша. Я би порадив. Також я би порадив дропер Race Face турбін. Мені здалась конструкція дуже вдалою. І теж можна його юзати. Тож, це все, що я хотів вам розповісти про дропери. Маю надію, що вам було цікаво. Підписуйтесь на наш канал, а також на Telegram, який я створив, де я викладаю деякі світлини і новини. А також на Patreon, якщо у вас є можливість підтримати нас. І обов'язково підтримуйте армію, Україна обов'язково переможе. Гарного настрою і пока!